Ну що, табірний день ще не почався, але діти вже приходять. Ми зараз проводимо їм температурний скринінг, клеїмо їм беджі для того, щоб вони могли легше знайомитися і могли звертатися один до одного по ім'я. І далі проводимо їх на станції, де з ними відбуваються ігри, які націлені їх, ці ігри айсбрейкери, тімбілдинг, щоб уже починати формувати з них команду та готувати до табору і не змушувати їх чекати без діла. Вони завжди зайняті. Це фішка нашого табору. Ось так. Маріна всіх трьох відмітила. Відмітила. Так. Маша, Марія, Ліда, Ола.